Одним з головних аспектів своєї діяльності екологи краю сьогодні вважають створення екологічної мережі Хмельницької області. Мова йде про об'єднання зусиль як структурних підрозділів облдержадміністрації, так і представницьких органів центральної виконавчої влади. Мета об'єднання – насамперед вчасно виявити будь-які порушення природоохоронного законодавства. Це екологічна мережа забезпечить об'єднання всіх заповідних об'єктів області та збереження рідкісних видів рослин, тварин та природних ландшафтів. Основною проблемою створення, ми розуміємо, що немає фінансування достатнього. Про те, що і як роблять екологи, аби не допустити порушень законодавства, вони звітують перед прокуратурою і громадськістю. Для цього запровадили постійний моніторинг навколишнього середовища. Моніторингові спостереження за станом складових довкілля Хмельницької області здійснювався суб'єктами обласної системи моніторингу на виконання постанови відповідно до положення про державну систему моніторингу. Отримана в результаті спостережень екологічна інформація після її узагальнення та аналізу щомісячно надавалась до Департаменту державного екологічного моніторингу. Друге нагальне питання для екологів – ситуація з використанням в краї свердловин. Ми проаналізували практично всі свердловини, які існують в нашій області. З результату цього аналізу ми бачимо, які свердловини потребують негайного тампонування. Я наголошую і будемо відключати обов'язково екологічну інспекцію і наш облводгоз Хмельницький до реалізації цієї мети. Мова йде про наш курорт Сатанів, це наш водоносний Збручанський родовище, яке на сьогоднішній день є дуже в поганому стані. Стежити за дотриманням норм природоохоронного законодавства з кожним роком все важче, кажуть подільські спеціалісти, адже доводиться економити і так невеликі бюджетні гроші і при цьому зберігати досвідчених спеціалістів. Зараз саме актуальне питання – це економія. Економія. У нас є постанова про економію бюджетних коштів. Крім того, є розпорядження голови Хмельницької обласної державної адміністрації та наказ департаменту про економію бюджетних коштів. В департаменті екології та природних ресурсів за штатом 35 державних службовців, фактично працюючих 29. На вакантні посади 18 вересня оголошено конкурс. Протягом 3 місяців сектором проведена наступна робота. Підготовлено та сформовано особові справи на призначення 2 державних службовців. Підготовлено та видано 26 наказів з особового складу, із них 2 державних службовці призначено на певні посади. Переведено на вищі посади та посади в інші відділи управлінь 4 державних службовця. Головною проблемою для екологів області залишається питання збирання, утилізації та вивезення за межі краю непридатних для використання хімічних засобів захисту рослин. На сьогоднішній день є залишок наших хімічних засобів захисту рослин на території Хмельницької області. Сьогодні є показники в нас вже в департаменті, що воно йде до збільшення. На сьогоднішній день департаментом екології ініційована робота щодо зменшення складських приміщень по хімічних засобів захисту рослин. І ми вже направили в районні адміністрації листи щодо зменшення складів з 16 до 5. Цього разу екологи проаналізували роботу регіональної системи моніторингу довкілля. Мова йде про спостереження за станом повітря, викидами, поверхневими водами та ґрунтами. Фахівці розповіли, стан поверхневих вод в краї визначають на 48 пунктах спостереження, які діють на 17 річках. Статистичні дані спостережень за станом атмосферного повітря міста Хмельницького протягом останніх 5 років засвідчують відносно стабільний рівень його забруднення. Проте спостерігається збільшення концентрації оксиду вуглецю, зменшення концентрації пилу та діоксиду азоту. Про свій внесок до охорони навколишнього природного середовища цього разу розповіли і представники Державної екологічної інспекції краю. На сьогоднішній день робота інспекції досить обмежена, тому що фактично в нас працює тільки 30% працюючих, всі остальні за власний рахунок, обмежені перевірки суб'єктів господарювання. Можемо проводити перевірки лише звернень громадян, які не стосуються суб'єктів господарювання. Про використання в краї води присутніх повідомив представник Державного водного господарства краю. Забір прісної свіжої води всіма галузями населення області в 3-му кварталі 2014 року склало 83 мільйони метрів кубічних. З них поверхневі 50,87 і підземних 32 мільйона. Використання, якщо подивитися по основним галузям, то значить так, промисловість
у нас йде майже 26 мільйонів метрів кубічних використання води. Сільським господарством, це включаючи рибництво, 7 мільйонів, комунальне господарство 18,5 мільйонів метрів кубічних, ну і інші галузі це біля 2 мільйонів метрів кубічних. Анна Михайловська, Іван Мовчан для інформаційного випуску.